перефарбувати гараж у сірий певного відтінку. Дніпрянам почали надходити такі повідомлення. Надсилають їх комунальники. Мовляв, восени вже штрафуватимуть тих, хто цього не зробить. Чому обрали саме такий колір та де взяти відповідну фарбу? Аймін Арнаут знає. Пофарбувати гараж світло-сірий колір. Прибрати прилеглу до нього територію. Таке повідомлення днями надійшло Олександру. Спершу чоловік подумав, що це жарти. Змінювати колір гаража не збирався. Та коли такі смс отримали від знайомі, погодився. Але якщо забезпечить фарбою. Можна виділити средства, якщо вже на то пішло. І окей, виділити на кожен гараж, як-то організувати цей питання по поводу там, розсилки, я не знаю, краски, почта, або просто, щоб люди забирали. Вот. І тоді перекрасити, да. Ну, тільки так, я вважаю. Євген мешкає у будинку навпроти понад 30 років. Каже, ці гаражі завжди були у занедбаному стані. Видел, как эти гаражи строились, видел, как это все обустраивалось. Ну, тем не менее, как бы я считаю, что это все стоит окультурить. Можно не в один цвет, можно в разные цвета. Про колір гаражів дніпряни почали сперечатися у мережі. Не люблю сірий, колір зневіри та депресії. А якщо в мене темно-сірий колір вигорить і буде світло-сірий? Комусь у житті не вистачає сірості? Завжди у світло-сірий фарбуємо. Комунальники ж кажуть, обрали сірий, бо він відповідає кольору міської інфраструктури. У листі навіть зазначили відтінок RAL-7035, аби гаражі були однаковими. До кінця літа це лише рекомендація. З осені ж почнуть штрафувати, кажуть чиновники. Сейчас готовим нормативный документ. Если уже как бы люди, ну, как бы не хотят добровольно там красить, мы сделаем так и быть решение исполкома, где четко пропишем там этот цвет, и тогда уже придется нам уже обязывать граждан красить гаражи в единый цвет. Та знайти потрібний відтінок не так уже легко, кажуть спеціалісти. Заводи його не виготовляють, фарби треба змішувати. Это придется колеровать. Колеровать это получается из белого материала, из белой краски добавлять пигменты и получать четкий цвет по РАЛу 7035. В свободной продаже РАЛа 7035 нет. То есть он может быть максимально приближен, но четкого попадания этой краски не будет. Купити її можна буде здебільшого у великих компаніях, де вам зроблять потрібний відтінок. Але така фарба вийде вдвічі дорожчою – близько 100-110 гривень за літр. Аймін Арнаут, Євген Дрозд. Деталі.